Thank you.
Шановні глядачі, дорогі гості, друзі, ми раді вітати усіх, кого вабить сяйво оксамитового звуку духових інструментів, кому подобається світ мистецтва духової музики. Thank you.
зануритись у світ браурних мелодій, найпотаємніших мрій, спогадів, сьогодні вам пропонує неодноразовий переможець районних та обласних марш-парадів творчий колектив, народний аматорський духовий оркестр Бучацького районного будинку культури, диригент оркестру Ігор Помайба. Створення духового оркестру веде відлік з 1946 року. Саме тоді при районному будинку культури за ініціативи Снятинського Ярослава Антоновича був і створений колектив. Створення оркестру в будинку культури дало поштовх утворенню аматорських духових оркестрів на Бучаччині. Підчаруючи звуки маршу, прелюдій, увертюр, польки, фокстроту, краков'яку, падеграсу, карапету, проходили вибори, урочисті зібрання, збори, танці, мистецькі заходи. Люди різних професій, уподобань, студенти навчальних закладів, учні шкіл, інколи навіть ігноруючи навчання в школі, спішили на репетиції, виступи, котрі тривали до 12-ї, а іноді і до 1-ї години ночі. Народний самодіяльний духовий оркестр
був базовим колективом у проведенні навчань та семінарів. А ще по праву творчий колектив оркестру називають кузнею абітурієнтів середніх та вищих навчальних закладів. У музичному репертуарі колективу музика різних епох, форм і жанрів, музика, що народжується з глибини життя, музика, що приймає душу. Сьогодні у нас по праву величне свято. Свято, що зібрало учасників духового колективу різних поколінь, яких доля розкидала по всьому світу. І тільки вогник любові до духової музики повернув до рідного краю, на отчий поріг, до порогу дорогого колективу. Гадаємо, що мелодії у виконанні наших найстарших, найповажніших гостей сколихнуть спогади про солодкі та п'янкі миті зустрічі із юністю. На сцені учасники духового оркестру різних поколінь, котрі, долаючи сотні кілометрів, приїхали до нас на свято із Києва, Львова, Донецька, Івано-Франківська, Тернополя, Чернівець, Криму, Кам'янець-Подільського, Радехова, а також наші земляки, музиканти міста Бучача та Бучацького району. Отож, до вашої уваги прозвучить стародавній марш, який пов'язаний ще із часами російсько-японської війни, з яким повертались додому солдати з далеких японських степів, монгольських степів. Отже, Трофімов, Сум за батьківщиною.
керівник звукового оркестру, а сьогодні приватний підприємець, людина, для якої музики не лише захоплення, але й частинка самого себе, це Йосип Кошик. Йосип Михайлович, понад усе, прагнув зустрічі із колишніми колегами, друзями, однодумцями. І сьогодні ця мрія здійснилась. І святом усіх! Дорогі бучачани, дозвольте привітати всіх нас, місто Бучач, із цим величним святом музики, святом духової музики. Коли виникла ця ідея, ми вирішили назвати це святом духової музики. Але сьогодні, спостерігаючи за масштабністю цього свята, я вношу пропозицію перейменувати його у фестиваль духової музики. Бучацький перший фестиваль духової музики. Районна державна адміністрація бере під свій патронат проведення подальших таких фестивалів в кожному році. І щиро запрошуємо всіх музикантів, які сьогодні беруть участь, прилучитися в подальшому проведенні такого свята. Я від імені голови районної державної адміністрації, від себе особисто, від органів влади, щиро вдячний всім музикантам, які з'їхалися з далеких куточків нашої держави, щоб влаштувати це свято для бучачан. Шановні бучачани, дорогі наші гості, шановні присутні, щиро радий вітати всіх вас у цей прекрасний весняний день у нашому славному місті на святі духової музики. У нас в місті багато проводиться різноманітних урочистостей, концертів, святкових дійств, але таке свято, як свято духової музики, проводиться вперше. Поряд з багатьма жителями міста на нашому святі сьогодні є багато гостей, в тому числі і серед учасників концертної програми. І хоч ми сьогодні називаємо їх і зустрічаємо їх як поважних і шанованих гостей, насправді вони були і залишаються нашими земляками. Я думаю, гордяться і пишаються тим, що вони свій час жили, навчались в місті Бучачі і гордо називають себе бучачанами. Хочу висловити всім їм слова вдячності за те, що вони знайшли час і виявили бажання сьогодні приїхати на свою батьківщину, славний і миле серцю місто Бучач, і в великій мірі саме завдяки їм відбувається сьогоднішній концерт. Безперечно, хочу щиро подякувати організаторам і спонсорам сьогоднішнього свята. В першу чергу це Йосипу Михайловичу Кошику. Саме він був ініціатором проведення такого свята в нашому місті. Доклав надзвичайно багато зусиль, щоб це свято відбулося. На протязі тривалого часу проводив репетицію духового оркестру, приклав багато зусиль і затратив надзвичайно багато часу, щоб віднайти і запросити на це свято багатьох наших земляків, які проживають далеко від нашого міста, але свій час жили, навчались в місті Бучач, були учасниками духового оркестру в різні часи. Тому ми сьогодні маємо можливість бачити їх в нашому місті, спілкуватися з ними і милуватись їхнім незабутнім талантом. Серед них люди різних поколінь, різного віку, різних професій, але об'єднали їх всіх сьогодні бучацьке коріння і любов до музики, ази якої вони отримали в різні часи в нашому місті. Хочу впевнено сказати пану Кошику про те, що коли у вас виникла ідея проведення цього свята, ви, мабуть, і не змогли собі уявити, яку добру і яку надзвичайно важливу справу ви робите. Ви зробили те, що, здається, неможливо зробити в природі. Не просто сьогодні зібрали багатьох людей із нашого міста, району, далеко з-за його меж, які багато років в різні часи були учасниками духового оркестру в місті Бучач. Ви повернули їх у далеке минуле, у їхні дитячі юнацькі роки, коли вони жили в цьому прекрасному місці, навчались тут.
І хоч роки не жаліють їх, так як і кожного з нас, декого на скронях появилася вина, залисини на голові, зморшки на чолі, але душею вони залишаються такими молодими, як і багато років назад, і раді думають тим, що сьогодні разом із багатьма своїми земляками і учасниками оркестру під звуки духових інструментів колоною пройшлись вулицями нашого міста, міста свого дитинства і юності, і є учасниками сьогоднішньої концертної програми. Велике спасибі за це вам, Йосипе Михайловичу, спасибі всім організаторам, спонсорам і учасникам концертної програми, нашим гостям і всім вам, бучачанам, які сьогодні присутні тут. Надіюсь, і дуже хотілося б, щоб це свято, свято духової музики, не було разовим в нашому місті, а стало традиційним. Щоб жителі нашого міста кожен рік мали змогу святкувати це свято, і щоб кожен рік в наше місто приїжджали люди з різних куточків нашої держави і за її меж, які в свій час жили, навчались в нашому місті, були учасниками і прихильниками духової музики, і щоб ми з вами, бучачани, могли милуватись і насолоджуватись їхнім талантом. Зичу всім вам присутнім на нашому святі добра, щастя вам міцного, здоров'я, наснаги, оптимізму, невичерпної енергії, гарного настрою вам, задоволення від сьогоднішнього концерту і свята в цілому, довгої і доброї згадки про сьогоднішнє свято в нашому старовинному славному місті Бучач. Святом вас!
виконанні духового оркестра прозвучав вальс Дрейзена «Берізка». Повертаючись до історії духового колективу, хочу зазначити, що з приходом молодого, талановитого керівника, випускника Тернопільського музичного училища Богдана Васильовича Кривко, у 1967 році оркестр отримує нове дихання, а злагоджений тон духових інструментів відзначається впевненістю, наповненістю, могутністю, урочистістю, блиском і піднесенням. За плідну творчу працю, високі показники у професійній підготовці, популяризацію духової музики, у травні 1974 року колективу присвоєно звання «Народний». Неможливо не згадати наставників, керівників, котрі допомагали юним талантам опановувати світ мистецтва духової музики. Керівниками оркестру в різні роки були Ярослав Снятинський, Корнель Оленяк, Богдан Кривко, Роман Калявський, Йосип Кошик, Роман Кухта, Роман Андрушків, Павло Профатило, Станіслав Профатило, Василь Марусяк. Нині ж керівником оркестру є Ігор Помайба. Одним помахом диригентської палочки ці керівники змушували і змушують заграти разом усіх музикантів, котрі своїм виконанням мелодій дарували і дарують людям насолоду і чудовий настрій. Вдячні усім учасникам колективу за те, що відгукнулися на наше запрошення і прийшли на зустріч. Ми вдячні вам, шановні глядачі, за те, що ви слухали нас і підтримували. Щиро вдячні учасникам хореографічного колективу «Барви»
Звенигородського сільського клубу керівник Галина Кулик. Особлива подяка організаторам свята Йосипу Кошику, Олегу Тринці, Руслану Крупі, меценатам, без фінансової підтримки яких свято не відбулось. Це Ігор Савчук, Синовій Мирон, Йосип Кошик, Марія Курило, Богдан Петрик, Василь Бабала, Роман Маліновський, Василь Юрків, Микола Гурський та Бучацькому сирзаводу. Бажаємо усім вам міцного здоров'я, довголіття, добробуту, всього самого найкращого. Нехай для вас завжди звучать бравурні мелодії духового оркестру. Нехай із ваших сердець і надалі лється велична і прекрасна духова музика. Ведучий свята Олег Суслик, автор сценарію і режисер Валентина Проста. До побачення, до нових зустрічей!